пісня свій французька. Так, Єва, на дорогу гуляти роздірливою мовою. А ми красоту наводимо. Як же ж воно мені больно. Капець. Тепер ми стираємо. Стираємо. О, Боже. Що це було за шуршання? Ой, це капець. В домашніх умовах. Собі виляглася на диванчик. Свій єсть бровіст. Собственною персоною. Ось ще один бровіст біжить. Віу-віу-віу. Прийшла скора помощь. А очки де твої? Ми, як завжди, три дівчинки під окном. Да? Віу-віу-віу. Кому нужен доктор? Так, в трусиках сюди не лізь. Ти геть сюди не треба мені в трусиках. Ну і не скидати їх теж не треба. Віу-віу-віу. У нас верхи зриваються. Віу-віу. Це було больно. Єва, це що було? Ой, це ужас. У таких умовах мать красе собі брови. Моя мать! Звісно, не показуй. Ти в трусах, не буду тебе показувати. Моя мать! Іди сюди, значить, залягаєшся, показуй своє віу-віу-віу. Скоро помощь прийшла на помощь, блін. Ой, це капець. У мене, мабуть, всі малюшки поймуть. Це капець, на волоси мені не ставай, ногами. Так, все, стерли мені. Та йо-маю. Все, скоро поїхала. Стерли мені, буду я вже з бровками, красотка. Треба зняти, звісно, ріснички. Буду лічити свої глазки. Сліпко вже. Ну, як вам мої бровчата? Ну, красотка. Красотка.